Руйнівна повінь в Індонезії та Східному Тиморі. Жертвами стихії стали щонайменше 80 людей. Ще півсотні зникли безвісти. Їх могло віднести у море, побоюються рятувальники. Висока вода прийшла після циклону Сироя, який пронісся островами південного сходу архіпелагу. Селеві потоки змивали все на своєму шляху. Зруйновані сотні будинків, тисячі людей евакуювали до тимчасових притулків. Метеорологи ж кажуть, що зливи не припиняться впродовж кількох наступних днів. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.